Цього тижня у Страсбурзі проходить зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи ПАРЄ. Засідання відбуватимуться у так званому гібридному режимі. Тобто делегати можуть бути присутніми фізично тут у Палаці Європа у Страсбурзі, а також працювати дистанційно. Для того, щоб потрапити до Палацу Європа, де цього тижня проходить засідання зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, необхідно пройти експрес-тестування на коронавірус. Результати мають бути готовими за 15 хвилин. Тож, побачимо. Це буде перша упродовж року сесія тут у Страсбурзі. Минула була проведена у січні 2020 року, і усі наступні упродовж минулого року були скасовані або формально перенесені, як відомо, через пандемію коронавірусу та запровадженими у світі, в Європі, у Франції, зокрема, жорсткими карантинними обмеженнями. У кулуарах ПАРЄ не багатолюдно. Це пов'язано з тим, що все ж таки переважна більшість делегатів із 47 країн-членів працюватиме дистанційно, а також із введеним у Франції додатковими заходами та вимогами щодо перетину кордону для осіб із третіх країн, тобто поза Європейським Союзом. Це не стосується, звичайно, депутатів національних парламентів, дипломатів, які можуть пересікати кордони за дипломатичними та службовими паспортами, тим більше, що якщо вони подорожують до Заходу у рамках діяльності міжнародної організації. Але, наприклад, для журналістів із третіх країн, зокрема і українських, це становить певні труднощі і проблеми, і майже унеможливлює їхню подорож до Франції, адже треба мати, окрім ПЛР-тесту, зробленого за останні 70, не пізніше, ніж за останні 72 години. Також далі треба пройти 7-денний карантин і знову вже у Франції зробити повторний тест. Відтак, за таких умов робота тут, у Страсбурзі, є дуже складною і майже неможливою. Щойно відкрилася зимова сесія ПАРЄ. Українська делегація порушила питання про оскарження повноважень російської. Голова делегації Верховної Ради України в асамблеї Марія Мезенцева нагадала, що у червні 2019 року з російської делегації зняли санкції тут в асамблеї, щоб підтримати політичний діалог з Росією, а також краще захищати права російських громадян. Відтоді в Росії нічого не змінилося. Росія продовжує порушувати міжнародне право, продовжує військову агресію проти України і окупацію Криму. Відтак, оскарження повноважень підтримало сьогодні в асамблеї 38 делегатів із 5 парламентів країн-членів Ради Європи. Зараз це питання буде опрацьовуватися у регламентному комітеті асамблеї і знову буде винесене на голосування у четвер, 28 січня.